Можете розказати, що це за картина? Ну, це, власне кажучи, знаємо, що коли Русня обіцяла нам зелений коридор під Іловайськом і згодом біля Дебальцево, відомий наш місцевий художник Василь Лапушкін зобразив наших хлопців, які проривалися через оточення. Бачимо буяння квітів і трав, але на руках у побратима, інший побратим, який вже отримав смертельне поранення. І автор цієї картини, він... Василь Лапушкін, нині вже покійний. В нашому музеї дуже багато картин Василя Лапушкіна, але я переконаний, що людина живе до того часу, поки його пам'ятають, і його роботи якраз відтворюють трагічне минуле нашого краю і являються научним відображенням для всіх інших.